Операцію під назвою «Літо» у День захисту дітей розпочали закарпатські поліцейські спільно із освітянами та соціальними працівниками. В оздоровчих та прошкільних таборах правоохоронці 3 місяці будуть спілкуватися з неповнолітніми. На зустрічах говоритимуть передусім про безпеку під час відпочинку. Дітям розкажуть, як не стати жертвами злочинців і про те, як самим не порушити закон. Доросла особа для свого паразитичного існування, вона може використати неповнолітнього. Тобто сказати, це буквально так, в такому сенсі, іди, візьми той предмет, який не належить ні йому, ні цій особі, ні дитині, і тим самим втягнути в злочинну діяльність. Такі випадки були в нас в минулому році, що діти були причетні до крадіжок, до злочинної діяльності, тобто і жебракування з 304 кримінального кодексу. Ми застосовуємо цю норму, тому що вона передбачає саме якраз затягнення неповнолітніх в злочинну діяльність. Там іде і в злочинну діяльність, і в п'ясту, і в жебракування, і в азартні ігри.